Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено двох колаборантів, які працюють на РФ. За матеріалами СБУ суд призначив їм по 11 років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. За даними слідства, засудженими є двоє мешканців Луганщини, які після початку повномасштабного вторгнення Росії пішли на співпрацю з ворогом. Окупаційна влада призначила їх на керівні посади так званих філіалів захопленого Луганськгазу, а саме Стахановського та Краснолуцького міжрайонного управління по експлуатації газового господарства. Перебуваючи на посадах, вони забезпечували українським газом окупаційні адміністрації та МВС і органи Держбезпеки ЛНР. Крім того, фігуранти у своїй діяльності керувалися так званими законодавчими актами РФ та сприяли наповненню бюджету окупаційної влади. Нині зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованих територіях. За матеріалами Служби безпеки України, суд визнав їх винними за частиною 1 статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Їм призначено по 11 років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк 15 років. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.